У ніч на 17 липня російські війська обстріляли Костянтинівку. Зруйнована будівля школи. Попередньо без жертв. Анатолій, ви вчилися в цій школі? Не тільки вчився, я її строїв. У 4 класі ми кирпичі на поддони складали тут. О, строїли школу. Ай-яй-яй. Ось вирва така. Скажи Саньку, хай не идет. Уже не надо? Нет. Я уже здесь.